В Умані продовжують здійснювати демонтаж незаконно встановлених МАФів, гаражів та парканів. Зранку 20 січня розпочато роботи в районі паломників-хасидів по вулиці Григорія Косинки. Спеціалісти інспекції з благоустрою та комунального підприємства «Комунальник» зрізали металеву огорожу. Проводиться демонтаж, у нас є рішення виконавчого комітету. Розчищаємо дорогу, забор незаконно поставлений, встановлений, тобто, і тому для забезпечення нормального проїзду і уманчан, і гостей зробимо демонтаж. За словами начальника інспекції з благоустрою Артура Васалатія, одразу після демонтажу паркану буде ліквідований і місток над вулицею. І в плані зняти місток, який теж обмежує по висоті проїзд автомобілів. Ймовірніше за все, розпочаті 20 січня демонтажні роботи будуть продовжені наступного понеділка.